Сімферополь чи Севастополь нічим не відрізняються від Херсона, Донецька чи іншого українського міста. Крим буде звільнено, як і усі інші території, заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба на Чорноморській безпековій конференції Кримської платформи в румунському Бухаресті. Дипломат зазначив, що Москва, на відміну від Заходу, завжди мала стратегію щодо Чорноморського регіону, хоч і людожерську. Багато хто на Заході поклався на те, що Росія має власну правду. Але єдина правда у тому, що Росія завжди готувалася до великої імперіалістичної війни з однією метою – провести чергову конференцію в Ялті та розділити Європу на зони впливу. На зволікання з членством України та Грузії в НАТО Росія відповіла війнами, каже Кулеба. Усе через те, що деякі лідери вирішили задовольнити маньяка. Настав час перетворити Чорне море на те, чим стало Балтійське море – море НАТО. Ця війна довела, що безпека регіону неподільна. Загроза одному – загроза усім. Кораблі НАТО мають бути залучені до розмінування та патрулювання Чорного моря, вважає заступниця очільника МЗС Емінія Джепар. Це означатиме безпеку і захищеність України та наших сусідів від зазіхань Москви у майбутньому. Це перший форум, перша зустріч. Ми, може, не отримаємо сьогодні відповіді на наші запитання, але так працює світ. Коли ти задаєш тему, ти даєш наратив, ти задаєш бачення, а потім через певний час вона імплементовується, бо мені здається, Україна є чемпіоном сьогодні в світі по просуванню, дуже швидкому, космічному, я би сказала, просуванню задач, які взагалі раніше ніхто не міг собі уявити. Це перша Чорноморська безпекова конференція Кримської платформи. І позиція України у тому, що Росія є загрозою для усіх у регіоні, тому і діяти треба спільно. А також залучати Сполучені Штати та Великобританію, щоб Чорне море було мирним. Забудьте про курортників. Кримські пляжі очікують хіба що на український десант. Узбережжя продовжують готувати до бою, а окупаційна влада вже скасовує курортний сезон. Пляжі на території сіл Штормове та Попівка у Сакському районі Криму, на узбережжі Чорного моря та озера Донузлав, а також місцеві озера закриті для купання. На цих та інших пляжах російські військові з залученими цивільними викопали десятки кілометрів окопів, облаштували безліч вогневих позицій та оточили зубами дракона. Схоже, окупанти бояться удару звідусіль, бо влаштують фортифікації не лише вздовж узбережжя на заході та півночі, а й неподалік Керчі. Новий російський законопроєкт унеможливлює відмову кримчан від призову до окупаційної армії. Так вважає аналітик Кримсос Євгеній Ярошенко. Нагадаю, згідно з оновленими російськими правилами для військовозобов'язаних, електронні повістки дублюватимуть паперові. Це стосуватиметься і наших співвітчизників у Криму, бо Росія незаконно розповсюджуватиме це й на окупованій території. Нововведення стосуються не лише строковиків, а й усіх військовозобов'язаних. Таким чином, російська влада посилює контроль над населенням призовного віку у РФ та на окупованих територіях, практично позбавляючи його можливості відмовитися від служби в лавах російської армії. Найважчі бої зараз у Мар'їнці, інформує Генеральний штаб. Вже більше року росіяни штурмують та перетворюють на попіл місто на підступах до окупованого Донецька. Гарнізон Бахмута продовжує запеклий спротив. Як і раніше, основне поле битви середмістя, де російські нелюди зосереджують значні сили. Постійні втрати окупанти поповнюють як можуть, кажуть у Генштабі. На тлі провалу залучення контрактників намагаються рекрутувати боржників і навіть гастарбайтерів. З цією ж метою запропоновано залучати іноземних громадян, таджиків, узбеків та представників інших національностей, які підлягають видворенню з Російської Федерації та ще чекають на депортацію.
особливо тих, хто має родини на території Росії. Крім того, в Російській Федерації та на тимчасово окупованих територіях України триває активне формування альтернативних приватних військових компаній «Вагнер». Росія зобов'язана компенсувати «Нафтогазу» 5 мільярдів доларів за збитки у Криму. Йдеться про майно, загарбане росіянами у 2014 році. Таке рішення ухвалив арбітражний трибунал при постійній палаті Третейського суду у Гаазі. Там постановили, що відшкодування має бути справедливим, а упродовж усього процесу Росія відбрехувалася. Утім, арбітражні рішення можна виконати і через примусове стягнення, наголосили у «Нафтогазі». Українська компанія має право примусово виконати рішення суду, забравши російське майно на території держав, де є російські активи. Інший спосіб продемонстрували минулого червня Збройні сили України, коли кількома ракетними ударами знищили вкрадені росіянами вежі Чорноморнафтогазу. Бодай частково зануритись в атмосферу спротиву російській окупації можна у Брюсселі. У серці столиці Європейського Союзу розташували виставку, присвячену українському опору на окупованих територіях. Тут і привезений з Херсона паркан, який стояв поряд з магазином, де скуповувались окупанти. Й анонімні історії 6 активістів, зокрема учителька з Криму. Окрема стіна присвячена людям, які поплатили свободою за жовту стрічку. Відразу люди проходять біля українського хабу і бачать жовту стрічку, бачать символ українського спротиву проти російської агресії. Інтерактивне вічко дозволяє побачити, як активісти малюють графіті «Крим – це Україна». А в окулярах віртуальної реальності можна походити вулицями, понівеченими руським міром. За допомогою такої технології можна створити емпатичний зв'язок, дійсно відчути емоції, побувати там, відчути, що це частина Європи, я там був, я це бачив, і мені за це болить. Доторкнутися до історій сміливих людей прийшли дипломати та європарламентарі. Желтая повестка, и это намного сильнее, чем Калашников, потому что это наносит удар по морали оккупантов. И мы здесь уже на мирной стороне Европы. Мы должны тоже делать свое. То есть это не только задача украинцев, это общая задача, поэтому я и призывал всех в социальных сетях другим людям помогать, сколько мы можем. Щодня рух спротиву «Жовта стрічка» стає потужнішим і залучає усе більше активістів. У самому лише Криму щодня сотні людей, ризикуючи свободою, розповсюджують плакати, листівки, залишають на видноті стрічки та графіті. Спротив демотивує російських нелюдів, і будь-яка його форма наближає перемогу. Однак закликаємо вас бути обачними та обережними, висловлюючи свій протест.